коли ми інколи стаємо варварами, рідному слову та культурі, немилосердно знівечуючи та власні душі. Ой, за горідинками жінка Харитина билася в горлиця, виглядала сина. Зранку виглядала, як зоря заграла, а його не видно, а його немає. І, мабуть, почувши мамині зітхання, син такий приїхав рано на світанні. Іде він через поле, іде він перед гаєм, жінка Харитина з хати вибігає. Біжить назустріч, наче біла птиця, простягає руки чорні від землиці і пригортає свого сина до серденька. Милий лебедику, як ти поживаєш? В общем, я живу неплохо, но зачем ви ваші сльози, вздохи? Мама, мати заніміла. Боже, що це він перекоче? Уночі не спала, виплакала очі, а як засиніло у долинах зранку, відшукала скриняк нашу вишиванку, вибрала, на сонці вигріла, ніби як колись одягла у біле синочка, повела луки у густу діброву, у проміння щедре, у росу ранкову, заспівали солові про літо, усміхнулось небо, уклонились квіти, всюди закружляло майло зелене, сим раптом просяєв і промовив. Як же тут прекрасно, як же тут чудово, вибач мені, мили, вибач мені, мамо.